дозвольте, я... Подожди, ну дайте Сам, сказать другим. На цю тему дозвольте два речення. Ні, тут дайте все. Другим сказати. Я Олег. Хочу сказати про долю людей. От ми з вами обговорюємо долю Маркова. Я хочу нагадати, що в нас є політв'язні, так звані васильківські терористи. Молоді хлопці, які більше двох років, ні за що, без вироку суду, сидять у тюрмі. Вина їхня не доведена, злочин не вчинений. Ці хлопці сидять у тюрмі, про них ніхто не говорить. Про бандита Маркова, який давно повинен був сидіти в тюрмі, говорить вся країна. От я, користуючись нагодою, звертаюся до генерального прокурора. Я прошу вас вжити заходів і припинити кримінальне переслідування хлопців з Василькова, які не вчиняли злочин, і звільнити їх з ув'язнення.